Ну що ж, закінчилася презентація Apple 9 вересня, вже пройшло доволі таки багато днів, вже 13 вересня. Я якраз не хотів запригувати у вагон хайпу і записувати, як інші блогери, у той же самий день або через день, а якраз навпаки, трішки вичекати, обдумати, обдивитися і без емоцій оцінити, що нам показали на тій презентації. На презентації нам показали бездротові наушники AirPods Pro 3, смарт-годинники Apple Watch Series 11 SE 3 та Apple Watch Ultra 3-го покоління і усю лінійку 17 айфонів. Ну а ви поки приготуйте для себе щось смачненьке, сядьте зручніше, ну а ми починаємо. Якраз можемо почати, як і на презентації з AirPods Pro 3. Нам показали на презентації, що вони стали трішечки меншими, ергономічнішими і економнішими, що доволі таки круто. Також додали нові амбушури, вони тепер із піни, і по ідеї вони повинні пасивно ще краще заглушувати звук. Також замість пасивного шумозаглушення також і покращили активне шумозаглушення. Воно стало в 2 рази краще за попереднє покоління і в 4 рази краще за саме перше оригінальне покоління. Також має захист по стандарту IP57 і також додали сенсор, який може вимірювати пульс. В цілому пульс, мені здається, будуть набагато частіше там от якраз в наушниках використовувати, ніж на годинниках тих самих. І також нам показали нову фішку, це онлайн-переклад на ходу. Наприклад, ви приїхали в Іспанію і не знаєте їхньої мови, то ви можете все одно спокійно підійти до людини, спитати англійською мовою і AirPods буде перекладати на ходу. Але тут є одне але. Як повідомляє Марк Руморс, можливо, з більшою вірогідністю взагалі на території ЄС він не буде працювати взагалі. В цілому через суворі регуляції ЄС, закон про штучний інтелект та GDPR. І також, що дуже круто, збільшилася автономність до 8 годин з активною шумоізоляцією і до 10 годин без нього, що доволі таки круто. Потім можна закинути це все у кейс, зарядити і ще десь 8-10 годин послухати якусь музику, доволі таки кайф. В цілому питань до AirPods 3 у мене особисто взагалі немає ніяких. Трішечки оновили, трішечки покращили, доволі таки круто. Єдине, до чого можна приколупатися, те, що не оновило, для прикладу, ніякий чіп всередині, оцей H2, якщо я не помиляюся, був. І зараз би оновиться на H3, трішечки його там покращити, щоб ще більше була якась автономність, але це в цілому придирки, в цілому це взагалі навушники. Вони на презентації взагалі нічого про це не казали, можливо, там він і так ще й досі нормальний, але в цілому можна було б його оновити трішки. І коштує все це $250, якщо не помиляюся, AirPods Pro 2 також коштували $250, то в цілому доволі таки круто. Я якраз ходжу Samsung Galaxy Buds першого покоління вже 6 років, то в цілому можна вже і оновитися на AirPods Pro 3. Далі по презентації нам показали Apple Watch Series 11, SE 3 та Ultra 3-го покоління. В цілому я буду використовувати свій телеграм-канал, щоб взагалі згадати, що там показали, бо оновлень там не настільки вже і багато. І ви також можете приєднатися до мого телеграм-каналу по підсказці ось тут, або перейти по посиланню в описі під цим відео. Там дуже багато цікавих новин зі світу технологій, ігор і багато всього іншого. Там виходять найоперативніші новини, тож приєднуйся і будь в курсі новин. Тож Apple Watch Series 11 із новинок, там нове скло, воно стало трішечки тоншим і більш стійким до подряпин, що доволі таки круто. Адже, якщо не помиляюся, Apple Watch могли доволі таки сильно дряпатись, бо у моїх знайомих вони були трішечки такі прям потерті вже. В цілому непогане оновлення цього скла. Далі з оновлень це 5G модем, в цілому непогане оновлення, але заради того йти і оновлювати на S11, ну таке собі. Ну, плюс-мінус нормально. Далі йде моніторинг серцебиття, сну і гіпертонії. В цілому це доволі таки класне оновлення, щоб моніторити своє здоров'я, тут в будь-якому випадку класно. Далі трішечки покращили автономність до 24 годин, в цілому класне оновлення, але якщо порівнювати інших конкурентів, то там вони набагато автономніші, і тут Apple значно програє. І типу, да, це класно, але ну треба ще більше, хоча б 2 дня, або ще було б набагато краще 3 дня. Камон, Apple. Далі йдуть 4 нових кольори та нові циферблати. І якщо не помиляюся, то напевно ж можна встановити нові циферблати у минулих лінійках. Якщо ні, то напишіть у коментарях. Але взагалі оновлюватися з S10 для прикладу на S11 заради нових циферблатів, ну це таке собі. І коштує усе це добро $400.
$700. І для мене особисто це прям взагалі too much, адже я взагалі наручних годинників не ношу і взагалі нічого на зап'ястях не ношу. $400 за прям мінорніші оновлення, ну це дуже бідно. Це прям, наприклад, от купила людина S11, да, і приходить до людини, у якого S9, там настільки мало оновлень, що, навіщо? От, наприклад, навіщо людині оновлювати з S9 на S11? Там вже ж, тут ще можна спокійно ходити, роки так ще 2-3, так точно. За ним вже йде Apple Watch SE 3-го покоління, і тут набагато цікавіше. Для прикладу, оновили чіп до S10, що доволі таки круто. Також додали 5G, якщо порівнювати з S11, це прям дуже круто. І також 18 годин автономки, і вперше ви додали швидке заряджання. За 15 хвилин можна зарядитися до 8 годин активної роботи. І 2 нових кольори, але то таке. І я дивлюсь, що нам показав Apple взагалі по цій картинці, і, наприклад, якщо оцінювати з S11, то SE 3-го покоління набагато вигідніше, ніж S11. Якщо подивитися, то більшість функцій, які є в S11, вже є і в SE 3-го покоління, і що найприємніше, все це коштує $250. $250 за SE 3-го покоління, мені здається, оце набагато вигідніше, ніж S11. А набагато краще буде, якщо ви, наприклад, не одразу купите, а, наприклад, почекаєте півроку, ціна ще трішечки нижче впаде і в цілому буде набагато вигідніше. У мене деякі враження склалося щодо презентації Apple, але я вам скажу трішечки пізніше вже. І потім нам показали Apple Watch Ultra 3-го покоління, але 3-те покоління це прям дуже гучно сказано. І от я дивлюсь, що нам взагалі показали. Це найбільший екран, як вони сказали, але трішечки зменшили рамку та і все. Також додали 5G модем і також найдовша автономка до 42 годин. От серйозно, якщо, наприклад, взяти Apple Watch Ultra 3-го покоління і якраз порівняти з якимось аналогом від іншого бренду, то інший бренд буде набагато вигідніший і набагато автономніший, ніж Apple Watch Ultra 3-го покоління. І також 2 нових кольори, але знову ж таки це таке собі. І коштує Apple Watch Ultra 3-го покоління цілих $800. От чесно, я оце дуже сильно не розумію. Витрачати $800 за годинник, як можна купити той же самий iPhone 17 на 256 гігабайтів. Добре, окей. От, наприклад, якщо ми забудемо про минулі покоління, які ще дешевші і різниця прям мінімальна, от забули про них. От у нас є Apple Watch S11, SE 3-го покоління і Apple Watch Ultra 3-го покоління. То для мене особисто, хоч я і цікавлюся новинками і технологіями, я трішечки не розумію взагалі, навіщо нам Apple Watch Ultra 3-го покоління. Для прикладу, Apple Watch Series 11 також, окей, воно посереднє, але я також його не розумію. А от Apple Watch SE 3-го покоління, воно в цілому нормальне, воно коштує $250, і типу, і характеристики такі ж самі, майже як і в S11, окей, як навіть якщо вони і урізані, то вони ж по суті майже ідентичні. А різниця в $150, вже ж можна і $150 якесь інше русло викинуть. От якщо взяти ось це покоління, то на мою суб'єктивну думку набагато вигідніше і краще взяти SE 3-го покоління. Почнемо якраз з базового iPhone 17, і на мою суб'єктивну думку, це прям найкраще оновлення, яке було взагалі на цій презентації. Для початку додали 5 нових кольорів. Це рожевий, синій, чорний, білий і зелений. Мені особисто сподобався синій колір та білий. Зелений щось не так сильно зайшов. І також сподобався фіолетовий. Я якраз думаю оновлюватися з 11 на 17 і оновлюватися, для прикладу, з фіолетового на фіолетовий, таке собі, хочеться щось новеньке. Але для прикладу синій або білий доволі таки цікаво. Тепер перейдемо до екрану, там найочікуваніше оновлення це 120 Гц. Але вони не прості, вони адаптивні від 120 до 1 Гц. Тобто ProMotion тепер є і у звичайному айфоні, що круто. І також додали пікову яскравість до 3000 ніт, але воно буде підвищуватися лише у певних умовах. Також додали Ceramic Shield 2-го покоління, він ще міцніший від подряпин. Також 3-нанометровий процесор A19, що також круто. Покращили автономність, тепер він на 8 годин буде довше працювати за минуле покоління, тобто за iPhone 16. І в цілому покращення автономності на цілих 8 годин, це дуже доволі таки приємно, адже ще й плюс ProMotion, то батарейка прям буде дуже живучою, це прям дуже великий плюс. І також покращили швидку зарядку, за 20 хвилин ви можете зарядити свій телефон і цілих 8 годин користуватися і не знаючи ніяких проблем. Я особисто був в захваті, коли чув на презентації, що автономність покращена
покращили на цілих 8 годин. Адже у свої часи iPhone XR і iPhone 11 були найавтономнішими айфонами зі всієї лінійки. І також значно покращили камеру, і тут дуже доволі таки детально зупинимося. Для прикладу, для мене особисто телевик камера в Pro версії мені не настільки прям сильно і потрібна, адже я не настільки прям зумлю, щоб щось фоткати. Я можу просто спокійно підійти, сфоткати і піти далі. Для прикладу, я особисто не настільки часто використовую навіть ультраширик, а він тут є. А в iPhone 17 основна камера на 48 мегапікселів і ультраширик на 12 мегапікселів, що і як минулий раз. Але додали оптичний зум в 2х, і це прям для мене особисто, це прям дуже приємно, адже просто призумитись в 2х окей ще можна. Для прикладу, у 17-й лінійці тепер Pro версія для мене особисто повністю можна закривати, адже в основному мені звичайний iPhone повністю закриває всі мої потреби. Батарейка тепер набагато живучіша, основна камера тепер з оптичним 2х, що доволі таки класно. Є 120 Гц ProMotion, що ще потрібно для щастя, скажімо так. Але також покращили фронтальну камеру і також по всій 17-й лінійці також. Розмір матриці тепер не 4:3, як було раніше, а повністю квадратний. І тепер можна робити фотографії і вертикальні, і горизонтальні. Можна змінювати як хочеш, що дуже круто, ви можете просто натиснути на кнопку і зум віддаляється, і всі ви поміщаєтеся в кадрі. Або, наприклад, ви просто висуваєте отак от руку, ви всі отак от підсуваєтеся під камеру, камера це все бачить, що є 3 людини, зум далі робить і робите фотографії. Це приємна і крута, і буде робочою фішкою, це точно. І коштує iPhone 17 $800, але це на 256 ГБ. От що, але базовий iPhone 17 тепер набагато приємніший і мені, наприклад, особисто повністю перекриває всю Pro лінійку, адже все, що треба, є на цьому телефоні. І батарейку покращили, і також додали ProMotion, який був у Pro версії, і також коштує на 256 ГБ так само, як і минулий раз на 128. Далі по презентації був iPhone Air без всякої нумерації, просто Air. І в цілому цей телефон не те, що прям поганий і не хороший, він якийсь такий 50/50. Як каже Apple, це найтонший iPhone, який вони взагалі робили, цілих 5,6 мм. В цілому трішечки незрозуміло, навіщо взагалі робити найтонший телефон, коли страждає після цього батарейка і автономність також. Але якщо Apple бачить, що у майбутньому вони зможуть потім покращити споживання взагалі цього телефону і покращити автономність, і взагалі товщина буде такою же самою, то в цілому доволі таки прикольно. Але зараз споживання таке саме, як і у інших, і автономність буде в рази гірше, ніж навіть у базовому телефоні. Або на рівні. Також там адаптивні 120 Гц, це повинно попливати на автономність в кращу сторону. Показали новий процесор A19 Pro, він, звичайно, буде продуктивнішим, енергоефективнішим і так далі. Але що дуже круто, вони в iPhone Air додали 2 своїх нових модема. Це трішечки покращений S1X, який був уже в iPhone 16e, це S1 той. І новий модем N1, який якраз відповідає за Wi-Fi, Bluetooth і інші зв'язки. В цілому було б дуже цікаво глянути, як взагалі буде цей телефон працювати по автономності. І також було б цікаво глянути, як взагалі будуть працювати ці нові модеми. І було б набагато приємніше, якби це все ще було б в iPhone 17, наприклад, і в iPhone 17 Pro. Основна камера на 48 мегапікселів, і там також оптичний зум в 2х, і веб-камера така ж сама, як і у звичайному, і що в прошці також. І з'явився Adaptive Battery Mode, і було б дуже цікаво це все протестувати. І коштує усе це добро $1000. І знову ж таки, цей телефон не те, що поганий, але і не хороший, адже можливо він буде трішечки гірше, ніж базовий телефон по автономності. А людині що взагалі важливо, щоб батарейка набагато довше жила, але Apple заявляє 24 години. Оце було б дуже реально цікаво протестувати, як взагалі буде по автономності ця батарейка. Адже ж вони не просто так презентували свій ультратонкий павербанк з MagSafe спеціально для Air. Я б особисто за iPhone Air не бігав би купляти і вам також не раджу. Адже так, він звичайно буде викликати такий вау-ефект, але це максимум на місяць або 2. Потім цей вау-ефект пропадає і ви просто залишаєтеся з ультратонким телефоном, але автономність буде набагато гіршою, ніж у базовому телефоні. Але набагато краще якраз навпаки почекати цей рік, подивитися, як взагалі буде почувати цей Air і купити вже наступний iPhone Air 2, якщо він там буде. І тоді вони вже покращать його трішечки, якраз виправлять усі помилки, які були в оригінальному Air, і ви можете купити вже більш-менш нормальний телефон. І тепер найтоповіший і найкласніший iPhone, який є взагалі у Apple, це iPhone 17 Pro. І почнемо якраз з кольорів. І тут якраз Apple прям дуже сильно налажала, адже таких подібних кольорів не було, якщо не помиляюсь,
помиляюся ніколи. Для мене особисто білий нормальний, синій також нормальний. Для прикладу, MacBook Air також синього кольору, і він виглядає доволі таки нормально. Але оранжевий iPhone 17 Pro, ну це щось прям дуже страшне, як на мене. Звичайно, всі його підуть купляти, тестувати і все інше. І навіть взагалі не було ніякого чорного кольору, що дуже дивно. Можливо, він дуже сильно царапається і якось облазить, як це було, наприклад, в iPhone 5. Тепер iPhone 17 повністю Unibody із алюмінію, що доволі таки дивно, адже минуле покоління було з титану. Можливо, минулі покоління дуже сильно перегрівалися і вони вирішили якраз трішечки відкатитися назад. Далі екрани 6,3 та 6,9 дюймів, нічого там не змінилося, нічого по суті не покращилося, взагалі нуль змін. Також новий процесор A19 Pro, що і в Air, що доволі таки нормально. І також вони додали парову трубку, як в Samsung Galaxy S25, S24, якщо не помиляюся, вони також там були, щоб розподіляти тепло і процесор не перегрівався. І це доволі таки нормально, адже буде набагато продуктивніший цей телефон. І також збільшена батарейка, як каже Apple, найбільша батарейка, яка є в айфоні, якщо не помиляюся, на 5000 мА, то автономність повинна бути більшою. Але якщо у вас якраз буде iPhone з E7, бо якщо у вас буде саме фізична, то батарейка буде, звичайно ж, меншою трохи. І також забув сказати, що iPhone Air повсюду буде тільки з E7, бо там якраз вони не хотіли жертвувати батарейкою. В iPhone 17 та 17 Pro там поки ще є вибір E7 або фізична карта, але якщо у вас буде фізична сім-карта, то у вас буде трохи менше батарейка. Тож знайте це на майбутнє. Також покращили основні камери, тепер вони всі на 48 мегапікселів, фронтальна камера така ж сама квадратна, як і у всіх інших моделях. Також покращили відео та стабілізацію Gen-Lock, і коштує цей iPhone 17 Pro $1100, але на 256 ГБ, і це нормально. Ну, звичайна ціна, нічого не змінилося. Всі на 256 ГБ за тою ж самою ціною, що і минулий раз. Це дуже великий плюс для Apple. І також є варіація пам'яті у Pro версії цілих на 2 терабайта. І щоб ви розуміли, iPhone 17 Pro на 2 терабайта в Європі буде коштувати 2500 євро. За таку ціну у нас в Україні можна спокійно купити якийсь там європейський автомобіль. От і вся презентація Apple. Як я казав раніше у цьому відео, у мене склалося таке відчуття, що Apple вирішили просто зробити презентацію для того, щоб просто оновити базові лінійки. Адже подивіться самі, якщо ми візьмемо Apple Watch, то саме SE 3-го покоління отримав набагато більше і кращих оновлень, ніж S11 та Apple Watch Ultra 3-го покоління. А в 17-й лінійці айфонів саме базовий iPhone також отримав набагато більше і кращих оновлень, той же самий Pro Motion, ніж той самий iPhone 17 Pro. А от iPhone 17 Pro, знову ж таки, як на мене, не отримав прям дуже багато класних оновлень, заради чого взагалі потрібно оновлюватися з 15-го саме. Якщо ви не бачили це відео, то ось тут буде підказка на iPhone 15 Pro, це, як на мене, зараз саме найкращий Pro iPhone, який може бути. Якщо після цієї презентації ви хочете оновитися, то, на мою думку, набагато краще купити Apple Watch SE 3-го покоління та iPhone 17 базовий. І також AirPods Pro 3-го покоління. Оце буде дуже класна трійка. Якраз же з'явилася більш точна ціна в Україні і потрохи огляди самих девайсів. Для прикладу, якщо ми зайдемо на Є-каталог, то вже можна знайти iPhone 17, 17 Pro та Air. І от якщо після цієї презентації ви хочете оновитися на нові девайси, то, на мою думку, найкращі варіанти – це базовий iPhone 17. Можна на 256 або ще краще на 512 ГБ. Ціна зараз дуже сильно відрізняється, також Apple Watch SE 3-го покоління і, звичайно, AirPods Pro 3. І на момент запису цього відео це коштує приблизно 86,5 тисячі гривень за усе це. Але з часом ціна впаде, або будуть ще якісь акції, то буде дешевше. Посилання на свій список я залишу в описі під цим відео. Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобалося це відео, адже це було перше відео, де взагалі не було ніякого сценарію. Тут я говорив чисто все від себе. Звичайно, тут багато всього вирізалося, адже було багато факапів, повторів і так далі. Напишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно цієї презентації. Як ви бачите, у мене як склалося 50/50. І також не забудьте підтримати це відео лайком і також підписку на цей канал. Нам залишилося зовсім трохи до 2000 підписників. І зараз висвітилося 2 запропонованих відео. Ось тут зліва або справа. Я впевнений, вони дуже цікаві та корисні. Тож тиця, які тобі до вподоби. А з вами весь цей час був Андрій. Бережіть себе і до зустрічі у наступному відео.